В області порівняно з минулим роком якість проїжджої частини покращилась, адже зробили ямковий ремонт на усіх міжнародних і національних дорогах. Обстеживши усі дороги державного значення, у патрульній поліції зробили висновок – ямковість зменшилася. Лише на окремих ділянках залишаються незначні вибоїни. У Тернополі ж патрульні зареєстрували незначну кількість пошкоджених і відсутніх дорожніх знаків. В місті, я кажу, досить значно ліквідована ямковість на центральних вулицях. Залишається встановити відсутніх близько 400 дорожніх знаків і 700 потребують заміни. За неналежне експлуатаційне утримання за порушення вимог, норм і стандартів ДСТУ передбачено адміністративну відповідальність у вигляді штрафу в розмірі 1020 гривень. Патрульні зобов'язали працівників комунальних та дорожніх служб, які відповідають за дорожні знаки, встановити їх у найближчий час. Щодо стану доріг у місті, то Андрій Петрук зазначає, на центральних вулицях ямковість частково ліквідована. Та водії з цим не погоджуються, навпаки, обурюються. Біда! Чому, де саме? Та всюди біда. Розбиті колії. Страшно. Від фур. Тернопільській області, ви тільки в'їжджаєш з Львівської області, з Тернопільського, починається страшна біда. І так, ну, всюди, особливо, ну, на Чортків, на Броди. Лише треба підремонтувати, особливо, як їхати на Березовицю. Там дуже багато ям, як заїжджати на вулицю Лесі Українки, на Березовицю їхати, то трохи дуже багато ям є, і взагалі неможливо нормально їхати. Та ями є, та все. Я не знаю, бажало би краще. Пан Олег має 25 років водійського стажу. Часто доїжджає до Тернополя із Борщова. Скаржиться, після кількох поїздок такими дорогами доводиться ремонтувати автівку. Не хочу виражатися поганими словами. Просто нема про що говорити. Я сам з міста Борщів, надзвичайно. Щоб доїхати, ремонт машини потрібно робити щомісяця ходової. Траса, яка йде на Чернівці з Тернополя, в критичному стані. Ще одне питання, яким переймаються водії, чи готове місто і область до зими. У патрульній поліції перевірили стан снігоочисної техніки. Кажуть, місто на 90% готове до зимового періоду. В області ситуація дещо гірша. У районах техніка потребує капітального ремонту, незначна кількість піскорозкидачів. Ще одна проблема – недостатня кількість паливно-мастильних матеріалів. Ці недоліки патрульні зафіксували, зібрану інформацію направлять у відповідні органи, аби ті ретельніше підготувались до зими. Юлія Валах, Юрій Багрій, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.